було навіть, пам'ятаю, родина в монастирці, що брат сестру видав на собі. Прийшли в село, які є осадники у селі. Ну, осадники які, що там осадник називав, чи які чив на панське поле, там кого, от і осадник там. А його сестра купила собі то на полі, там мала гроші, ну, і так, він каже, подав на осаду. Ну, і що осаду вивозити, і вивозять. І от із монастирці, пам'ятаю, везені на фірі, в старий самбір до вагонів. Ніч зайшла, і у нас то в хаті вже, далі там не було їхати, то ночувала, от та його сестра. Сестру рідну видав, а він не знав, який заробив на свої гроші і покутиться то, відповідає.